будемо в ефірі вже. Ми в ефірі? Зараз будемо. А це що, прямий ефір? Думська ТВ розпочинає роботу в прямому ефірі. Вітаю вас. Найближчим часом ні слово про політику. Говорити сьогодні будемо про мистецтво і про спорт. Зараз ви зрозумієте, чому така змішана тема. Мене звати Марина Баканурська. У нас в гостях Юрій Годо, співак, двократний володар премії «Білборд», номінант премії «Гремі» та Василь Вірастюк, заслужений майстер спорту України, актор та починаючий співак. Ну, це вже зовсім несподівано. Про все будемо говорити від початку. Юрій, ну, мабуть, вам перше питання. 30 травня в Одеському оперному театрі буде велике театралізоване шоу, присвячене вашому ювілею творчому. 25 років на сцені, 25 років творчого життя. Велике шоу «My Bohemian Life» воно зветься. Розкажіть, будь ласка, що буде? Ми бачимо, що багато зіркових та неочікуваних гостей буде брати участь разом з вами. Ну, про все по порядку. Ну, по-перше, добрий ранок. Доброго. Дуже приємно вас бачити. Дуже приємно знаходитись в чарівному місті Одеси, яке я дуже люблю. І, ну, що я хочу сказати про своє шоу. Це взагалі це театралізоване шоу, це буде театралізована постановка з світовідомими піснями, хітами, моїми особистими творами. І дуже багато сюрпризів так чекає на наших глядачів. І, ну, я скажу так, що, як то кажуть, це не ізюмінка, я навіть не знаю, як це такий тортяра, такий, знаєте, в цій ізюмінці буде. Якщо є родзинка на торті, то це торт на родзинці. Ось. Да, тому що родзинкою це дуже основною ти, було. Звісно. Так що от мені на мою голову випала така честь і така великий торт на мою родзинку. Це Василь Вірастюк. Так, це буде дуже цікаво. Що він буде співати, то хай залишиться секретом, тому що ми вже і так, як то кажуть, відкрили завісу, таємницю, яка людина нас виступає. Ну, хоча по всьому місту розвішені плакати, і видно, що це буде Василь Вірастюк. Але всі взагалі думають люди, що вийде Василь буде когось піднімати, чи щось тягати, пересувати, грати. Ну, або шансон, в крайньому випадку. Ну, навіщо ж так? Ні, так думають. Ну, от. Ну, такі слухи ходять. Тобто шансону не буде 100%. Не буде. Не буде, не буде. Взагалі, якщо брати слово «шансон», то слово «шансон» – це пісня французьке. Тому це буде… Пісня про життя, це так. Буде концерт, наповнений шансоном, скажімо так. Театральне шоу, яке було… В кращому розумінні цього слова. В кращому розумінні цього слова, так. І скажу тільки одне, що Василь не просто так буде на оперній сцені, він буде виконувати оперний шансон. Навіть таке існує? Ну, вже так. Вже так. З появою Василя на сцені оперній. Якщо відштовхувати з того, що шансон – це є пісня просто. Так, так. Ось так. Василь, як взагалі все це сталося? Всі знають, що ви людина, найсильніша людина України багато разів, світу, увійшли в Книгу рекордів Гіннесу. Ну, численні наголоси. В Книгу реєстрів рекордів України, але в Гіннесі мене так і немає. Я, між іншим, так само, як Юра, двохразовий, тільки найсильніший. Ось. Ну, тобто всі знають про спорт. Знаєте, ви хочете знати, як це все розпочалося? Да. Ну, взагалі, можна було, напевно, розпочати історію з того моменту, як ми з Юрою познайомилися. Це відбулося десь орієнтовно років 10 тому, якщо я не помиляюся. І саме я з Юрою, тобто я його вперше побачив, коли він виконував ось ту пісню, яку ми будемо, я сподіваюся, виконувати на сцені Одеського оперного. І ви знаєте, мене тобто настільки вразило, що мене тоді воно співати. Настільки торкнуло. У мене ще тоді був такий старенький телефон Nokia, такий звичайний, кнопочний, з тою якістю. Я його знімав, як він виконував цей твір. Я прийшов додому, ну, я просто був в захваті. Я дружині показував, декілька разів переслуховували, переглядували. І ось, бачите, прийшов час. Юра каже, та я ж концерт роблю, між іншим, якщо ти не знаєш. Кажу, ох би було сильно. Ну, якось воно ось так все спонтанно досить вийшло. Кажу, ох би було сильно, якби ми оцю пісню, ми ж не говоримо, так, Юрко? Ну, якби ні, ми ні, оцю ні. Пісню, тому що в мене дотепер мурахи по шкірі йдуть, розумієте? А Юрка, так давай заспіваємо разом.
Ну, просто взяти і заспівати, мабуть, не так просто. Ні, та звісно, треба ні, тому що якісь... потрібно було робити репетиції, і ми їх робили в Києві. Так, ми будемо ще проганяти цей твір з оркестром. Тут, з оркестром. Тобто виявилося, що окрім акторських здібностей, адже як актор ви себе вже спробували неодноразово, ще є співочий талант. Він дуже співуча людина. Я знаю його як співучу людину дуже давно. Ви розумієте, насправді я співаю з дитинства. В школі ще співав в хорі, навіть виступав в філармонії одного разу, ще з таким, з радянськими піснями, між іншим про Севастополь. Легендарний Севастополь, город русських, ну, от в такому дусі. Тому я співав з дитинства, співав завжди, але це інше. Це інше, тому що це виконання повинно бути набагато чистіше, безпомилкове. І ну, тут немає місця дійсно для... Для якоїсь імпровізації, ну я так скажу. Ну і диригент Сергій Голубнічий, це дуже відомий український диригент, також вимагає професіонального підходу. Так. І режисер Віталій Пальчиков, і це дуже-дуже крута в нас команда. І Одеський оркестр з оперного театру, і балет у нас буде. Ну і треба сказати, що ми все-таки не вдвох виконуємо цей твір. Ми виконуємо ні, в трьох? Ми, ну... А, ні, ми не виконуємо. Це вже зайва інформація, яку ви домовлялися не розголошувати. Так. Ну, окрім Василя, буде ще багато зіркових гостей, ваших друзів, велика кількість учасників взагалі. Ну, скажу так, не дуже велика, це не буде таке, знаєте, гала-концерт Юрія Году, ні. Це буде My Bohemian Life, я буду відображати своє життя, який побачив мій друг, і він же мій кум, режисер Віталій Пальчиков, тому що він мене знає дуже багато років, майже 20 років. І він буде показувати глядачу, як він бачить моє життя, яке я пройшов ну, деякий час дуже багато разом з ним. І ну, коли робили репетиції, і зараз ще будемо проводити їх, то дуже багато питань каже щодо Василя, тому що... В нас відбудеться дуже велика репетиція вже в оперному театрі, на сцені оперного театру разом з оркестром. І Віталій каже, слухай, як же ми будемо, у нас ще є один секрет. Уявіть собі, в одній постановці, окрім того, що Василь Вірастюк буде співати на оперній сцені з видатним оркестром оперного театру Одеси, на самій видатній сцені не тільки України, а світу, тому що це саме найяскравіший, найпрекрасніший театр, який я бачив у своєму житті, я їх перебачив дуже багато. Чимало кращих в світі театрів. Так, і я скажу, що режисер Віталій Пальчиков захотів зробити в цій постановці якомога більше сюрпризів для глядачів. Не тільки сама персона Василя, яка буде, і хто ще з нами буде, і як це буде відбуватися. Мовчу. Не кажи. Але що буде взагалі там відбуватися. Ну, заінтригували вже поповні. Я скажу відверто, що з усіх номерів це саме буде яркий. Саме яскравий, самий крутий і потужний, і всесвітньо відомий, який знають у всьому світі. Цей концерт, він буде одноразово в Одесі, чи ви потім ще в інших містах України будете? Ні, ми плануємо тур по Україні і Європі, так. Тому що приїжджає Пірпало Гуріні, всесвітньо відомий композитор, володар двох Греммі і багатьох інших музичних премій. І це людина, яка все життя працює з Андреа Бочеллі. Ця людина, яка, можемо сказати так, зробила Андреа Бочеллі, тому що він написав йому самі найяскравіші твори, які також будуть виконані на цьому концерті. Крім того, це його продюсер, це його саунд-продюсер. І для мене було дуже приємно, коли я запропонував Пірпалу прилетіти до Одеси, про яку він вже дуже багато чув, тому що він був у Києві, коли ми писали перший мій альбом, другий. На студії звукозаписи писали великий оркестр в домі звукозапису. І він приїздив, і кожен раз, коли каже, а що це за людина стоїть така, це що, грецьке? Я бачу, дуже багато у вас і в ресторанах таке стоїть, і на Андріївському узвізі. Що відбувається? Кажу, у нас є таке місто, як у вас Ватикан.
наче живуть в Італії, а наче живуть окремо. От у нас є таке місто, Одеса. Якщо ти подобаєшся Одесі, то вони тебе люблять, то це на все життя кохання. Він дуже захотів побувати в цьому місті кохання. Ну, тобто прем'єра цього проєкту, вона так, в Одесі. Так, в Одесі. Ну, це не просто так, тому що з Одесою мене дуже багато поєднує не тільки моїх друзів, яких я дуже люблю, і спортсменів, і людей культури, а також це перше місце, де я почав навчатися. Угу. Професійно, як співак у консерваторії в Одеській. А потім вже перейшов до Києва і по всьому світу. Так, ну вчилися дійсно багато де, і в кращих виконавців, це Лучано Павароті, і Монсеррат Кабальє, ну і всі. Ну, мабуть, не лише вони техніці навчили вас, не лише вокальному співу, а ще якісь секрети професії, чи просто якась життєва мудрість. Якраз ті люди, які ви назвали прізвище цих людей, вони не стільки давали техніку, скільки давали і не акторської майстерності, а не здатися на цьому шляху. Угу. Не зрадити себе. Це саме найголовніше. То витримка, сила волі, такі якості. Ні, розуміння, заради чого ти це робиш. Угу. Якщо заради грошей, іди в кабак. Якщо заради великого мистецтва, ну, іди будь музичним критиком. А якщо ти дійсно прийшов, щоб після себе залишити деякий слід, а це слід з дуже багатих сердець, які за тобою потім послідовники йдуть. І люди, які потім пройшло 20, 30, 100 років, 200, 300, і вони кажуть, слухайте, пам'ятаєте, був такий співак, так? А ви пам'ятаєте, як він співав цю пісню? Так. Вау, так завдяки... Такі відчуття, завдяки... про які Василь говорив, коли почув ваш ось, спів. Так. Да, це те ж саме, що коли я, ну, я дуже давно знаю Василя, а особисто більше, ніж 10 років, то я хочу сказати, що я також під великим впливом, дуже цікава річ, я давеча дізнався, коли Василь запитав, скільки мені років. Пам'ятаєш? І я йому відповів у Миколаєві. Він, так ми з тобою однолітки. Однолітки, як виявилося. А я думав, ти молодший. Я думаю, нормально. Я думаю, йому на 10 менше. Ну, тоді б не було, мабуть, 25 років на сцені. Така проста математика. З дитинства, з дитинства. Що стосується дійсно мистецтва не заради грошей, це також зрозуміло в вашому випадку, адже я знаю, що багато пропонували вам і змінити громадянство, і називали кращим тенором Іспанії. Було дуже багато таких цікавих та щедрих пропозицій, проте ви не погодилися на жодне з них, працюєте в Україні, називаєте себе українським співаком. Так, наскільки це важливо, чи ніколи не жалкували про своє таке рішення? І чому важливо залишатися, все ж таки, мати цей зв'язок з країною? Я відповім на це питання. Колись один мій друг, видатний спортсмен України, дуже видатний, не буду казати чому, тому що те, що я зараз скажу, це не дуже приємно звучить. А він задав питання, а в тебе є громадянство Іспанії? Я кажу, ні. Він каже, а чого? Ну, я йому почав пояснювати, що ну, якщо я маю громадянство іншої країни, я втрачаю свою країну. Але навіть в Біблії написано, що птахи полетять з гніздечка батьків, але пройдячи коло, повернуться туди, де вже батьків не буде. І там будуть вирощувати своїх. Свої ці яєчки, які там будуть знаходитися. І потім, коли будуть їх дітки, і так все повертається на круги своє. Люди, які, я так вважаю, відриваються від свого... Я також, я облетів, до сих пір літаю по всьому світу і виступаю. Але, ну, тут навіть від Києва поїхав десь подалі від свого міста, і вже серце не, розумієте? Але це Україна, і тобі це дає сили. Угу. Якщо їдеш в іншу країну, перші два дні, ну, кльово, круто, зустрів друзів, виступив, а ще треба, наприклад, там тиждень, чи два тижні, чи місяць готуватися до іншої вистави вже в іншому місці за кордоном. І серце не на місці. Але це не тільки тому, що вже вік такий, чи ще щось. І молодий, коли був, теж саме було. Ну, я не знаю, якось де народився, там пригодився, як то кажуть. Але в моєму випадку, і не тільки в моєму, мої учні також, вони народилися на Україні, але ніяк не пригодяться для цієї країни, тому що, кажуть, не формат. Так, але це несправедливо. Дуже багато зараз молодих, ще 30 років немає, ось моїх учнів, і Олексій Пальчиков, і Андрій Бондаренко, дуже видатний співак.
Вони всі за кордоном, тому що там їм оплески найбільше і гроші можливі платять. Можливість себе реалізувати. І можливість себе вперше реалізувати. Про гонорар вони думають вже це друге. Угу. Перше – це ось він, глядач, заради чого ти народився, існуєш. Ну, ще сім'я, це зрозуміло. Це родина, це як ти вийшов разом з родиною. Коли мене питають, от ви виходите, я кажу, я виходжу з цією родиною. Тобто от я уявляю, що стоять мої діти, моя жінка, стоять мої пращури, всі зі мною на сцені. Тому я не маю права облажатися. Василь, вас так само? Ну, в мене ніколи не було пропозиції переїхати і виступати за іншу країну, тому... Uh-huh. Мені немає чого додати. Я знаю, що ви завжди вболівав за Україну. І я знаю, що не на публіку, як це багато знаменитих людей робили, а навіть приховували ці факти, проте дуже активно допомагали і соціальні проекти, допомагали волонтерам, бійцям українським, продовжуєте, мабуть, це робити. А це також вас об'єднало в цій справі, що робите? Можливо. Ну, ми ніколи разом це не робили. Да, ну, окремо, так. Ну, і дійсно, я, наприклад, ніколи не афішував, тому що навіть в оточенні моїх друзів і знайомих є, ну, там, на одній руці можна їх перелічити, які роблять набагато більше. Тому я вважаю це абсолютно нескромним, якби я ходив і всюди це розказував. Тому що є люди, які роблять набагато так. більше. Те, що там я був причетний до того, ну це мізер в загальному порівнянні. Ну, ви брали участь в фільмі «Кіборги» про Донецький аеропорт. Чи важливо Ні, було це? Ні, насправді, я ж не знімався в «Кіборгах». Мені просто було цікаво. Я у Ахтема на сторінці у Фейсбуці побачив, що почалися зйомки фільму. І мені стало цікаво, як це все відбувається. На яких локаціях, як хлопці себе ведуть актори. І тому я набрав Ахтема, напросився просто на зйомку і приїхав. Спостерігали за процесом. Так, просто спостерігав збоку. Вони відновили, це був за Києвом, вони зарендували ангар величезний. Там повністю відтворили деякі термінали Донецького аеропорту і там знімали. При тому, що були там справжні кіборги консультантами. І каже, коли перший раз зайшов, от Кирил каже, я зайшов перший раз сюди в ангар, я вроді розумію, що я йду на зйомку. Побачив це все, і воно мені настільки, мене аж током пробило, і я відразу автоматично заховався за колоною. Ну так, як робили це там. Настільки все от правдиво так і реалістично виглядало. Якщо повернутися до співочої кар'єри, яку ви розпочинаєте, де складніше здобувати перемоги в спорті, чи крок за кроком все ж таки навчатися співу? Я так розумію, що це також дуже непростий процес. Ну, по-перше, я не можу сказати, що я розпочинаю свою співочу кар'єру. Це більше захоплення моє. Де важче? Ну, звісно, як для мене, в спорті набагато важче. Ну, рідко, коли зустрінеш співака на тій самій оперній сцені з порваними руками і відірваним біцепсом. Тобто тут не можна взагалі порівнювати? Це суто моя думка. Ну, так, Юрій, але також... якщо, мабуть, займатися цим професійно, то, звісно, це не так просто, як здається. Тому я і кажу, що я не розпочинаю співочу кар'єру, і тому не можу сказати з професійної точки зору. Якщо Юрій є дійсно щось. Ну, також спортивне минуле вас, ну, таке серйозне досить. Так. Але я хочу сказати, що взагалі я хочу тобі нагадати, як ти після 3 годин вийшов зі студії, що ти сказав. Ти дуже втомлений за 3 години. Ну, ти як побув на добрій тренуванні. Це дійсно, мене ніби в кавомолці перемололи. Я настільки прийшов просто витиснений, як лимон додому. Це дійсно, це правда. От уявіть, що ти готуйся до цього так кожен день, не по 3 години, а по 7-8. Тому що співак, ну є режимні Тут я погоджуюсь. А потім для того, щоб ти вийшов потім так красиво, все так не в напарях. І все легко, дай, не вимушено. Це, пам'ятаєте, такі радянські часів мультик каже про утьонка музиканта, каже, та так і я вмію, нажимай, дадуй, да. Пам'ятаєте? От я вам хочу сказати, що взагалі спорт і мистецтво – це одне, єдине, це культура. Є музична культура, є спортивна культура, це дуже круто. І це все професійне.
є музична культура. Нема непрофесійних. Щоб це стало культурою, дуже багато людей професійних прикладу цього дуже багато зусиль. Я дуже вдячний Василю за те, що він робить свою справу так, тому що він зі своїми побратимами зробив дуже багато, що зараз молодь іде і добивається цього. Це як з радянських часів, коли ми бігали в ці секції, я на бокс ходив. Такий правильний приклад. Так, це дуже правильний приклад. І правильна поведінка для молодого покоління, це дуже круто. А от як мені зробити, щоб пішли люди, почали навчатися класичної музиці. Але я вам скажу, що взагалі я не думав, що я буду класичним співаком. Я взагалі хотів в кіно зніматися. Воно так сталося. Так. Я прийшов після я коли прийшов в КВН, Криворізька шпана, мене побачила Світлана Маслякова, сказала: «Діточка, тобі петь надо, а не кривлятися на сцені. Ти розумієш, що ти, ти себе вже не принадлежиш». От це її були слова. І я потім посміявся над цим, а мої хлопці це запам'ятали з команди. Мікум, Ігор Чубун, Сергій Галібін, діджей Галібін відомий. І вони взяли мене і здали в консерваторію. На прослуховування. Здали на прослуховування. Я казав, що нічого не вийде. Я коли прийшов на прослуховування, мене запитали, що ви будете співати. І я заспівав те, що начебто, ця пісня, я скажу, що це пісня, яка буде також виконуватися на сцені оперного театру 30 травня в моєму шоу. Це пісня «Присвята Одесі». Це пісня Осоле Міо Едуарда Ді Капуа. Але в КВН я зробив на неї пародію. І я виходжу, сидять дуже поважні люди, мене прослуховують, там народні артисти Радянського Союзу, оперні співаки відомі. Дуже відомі. Євгеній Семенович Мірошниченко, Володимир Тимохін, Огнєвий, Кондратюк. Сидять такі, це стели. І виходжу я, сижу я в думі, і думаю я. І чисто так гадаю, що я не стінгер, що я не літаю. Від депутата мені стать гораздо проще. Я балотіруюсь в дубовій рощі. Беру блена, страгай Буратіна, вот избиратель, их у меня полно. Я столяр, я итальянский столяр. Оставлю с носом вас, ваш папа Карло Марс. И ухожу. Я не знал, что надо было остаться. Я взял и ушел. И жду ж такой. Наздогнали вас, я так розумію. И чекаю. Не, я чекаю. Я кажу, все, я відспівав, захотіли. А потім, ти що їм заспівав? Ти що зробив? А там на коридорі чують. Так. Що ти зробив взагалі? З ума зійшов? Ти нам під гітару такі пісні круті співаєш. Який папа Карло? Що воно так? І ржуть же стоять, регочуть. Я кажу, ладно, пішли звідси. Тільки, а молодий чоловік, а вас попрошу остатися. Мене запросили. А ви можете тільки от таке? Чи оригінал? Я кажу, я не знаю оригіналу. А у вас взагалі якась там освіта? Я кажу, ти не знав тексту? Ні. У вас є тиждень вивчити цю саму пісню на язиці оригіналу і якусь оперну арію. Я кажу, є в мене одна. Починаю співати, вони такі, стоп, все. Оцю пошлятину залиште для КВК. Добре. І я вивчив текст. Прийшов через тиждень, заспівав їм, і мене взяли на перший підготовчий курс. Тобто я так розумію, що не ви шукали сцени, а вона просто вас знайшла і затягнула. Так, але попав я туди не тільки через КВН. Я коли сюди вступив також через моїх друзів з Кривого Рогу. Ми приїхали сюди на прослуховування. Не я приїхав на прослуховування, я просто приїхав зі своєю подругою Ольгою Фомічовою. І вона каже: «Слухай, може йти зі мною?» Я кажу: «І що їм там заспіває? Я нічого не знаю. Я з того інституту тільки кивенські пісеньки знаю». Не знаю, а народну ж можеш? Я прийшов, нічого місячна зорі, ясно, я таке все заспівав. І мене прослуховувала Полюванова, ваша видатна. І вона каже: «Це щось дуже... дуже неймовірно, чудово». Зараз така пише, каже: «Оце, як будете в Києві, оцю записочку передайте, будь ласка, Володимиру Тимохіну, а краще Мірошниченко».
Я зрозумів, що я нікуди не поступаю, але мені запропонували повчатися трішки. Я трішки повчився вокалу, потім щось мені сумно стало, і я вирішив поїхати вже безпосередньо до свого міста. Ну і от після КВН хлопці мене завезли до Києва. Я згадав про цю записочку і на всякий випадок передав. Думав, ой, мене ж жіночка попросила передати записку, а я от свинюка не віддав. Я взяв цей раз, передаю. Я до сих пір не знаю, що вона там написала, але після цього... Ага. Тобто, як справжній джентльмен, ви не читали, що там було написано? Ні, я ні. Але після того Мірщенко Євгеній Семейна каже, я вважаю, що ви повинні навчатися Володимира Тимохіна. Це дуже крутий був тенор. І каже, але в мене одне питання. Я кажу, що? Навіщо вам такі вії довгі? Я кажу, це щоб краще співати. Боже, щоб краще співати, дівчата, ви це чули. Ось. Тобто за гарні очі взяли все ж таки. Ну, так шуткували в консерваторії, коли я навчався за красиві глазки. Так. Так. А коли ви все ж таки зрозуміли, що правильно зробили вибір професії, що спів, оперний спів – це саме те, чим повинні займатися? Коли мене питають, чи слухаєте ви музику інших співаків, я кажу, у мене стільки своєї, що не вистачає часу. Угу. Але взагалі, насправді, ти настільки втомлюєшся, що не можеш навіть собі інколи дати пораду якусь, чи правильно ти зробив цей вибір, чи ні. Чи ти туди йдеш, чи ні. Але з кожним роком і з кожним кроком, коли я це роблю, я бачу, як підростають мої учні, як вони, як то кажуть, летять потім по театрах, по інших. Мені дуже приємно це дивитися, я вважаю, що так. Так, ну і король Іспанії будь-кому нагороду свою не віддасть, так? Вона в вас є. Я скажу, і Василій Вірастюк не буде співати будь-ким. Будь-ким, ну так, на оперній сцені так вийти. А ще яку річ. О, я так хочу подивитися. У ваші очі, коли ми ж вас чекаємо. 30 травня, ми вас чекаємо. Я б, чесно кажучи, дуже хотів сидіти в залі і дивитися це з боку. Потім подивіться, там дуже багато камер буде знімати. А хвилюєтеся, Василь, хвилюєтеся перед такою прем'єрою? Поки що ні. Я думаю, що хвилювання буде там, за кулісами. Але поки що ні. Давай доведькам те, що перед цим планували. Давайте, обіцяли трошечки заспівати в нас в ефірі, адже ті, хто з якихось причин дійдуть до оперного 30-го, хоча б подивяться і будуть мати. Але ми не типово для концерту взагалі. Це вже ми зрозуміли, що... І взагалі для двох чоловіків співати цю пісню дуже не типово. Ну, легких шляхів не шукайте, то зрозуміло, що буде щось оригінальне. Ну, все, ми ж вже артисти. Добре. І хай про нас говорять, що захочуть. Ти що, почнемо? Не. Світе терен, світе терен, листя опадає, хто в любові не знається, той слів не знає. Не знає. Це прем'єра на нашому каналі, світова прем'єра дуету Юрія Годо та Василя Вірастюка на Думській цілі. А його ноту до третьої октави ви почуєте вже на сцені оперного. Я навіть не знаю, що це. Але Юрій каже, що воно в мене є. Так. Ну, я ж кажу, що попереду кар'єра співака, тобто ми ще самі не знаємо, чого чекати, мабуть, але все можливо в житті. Всяке може бути. Ви розумієте, в моєму житті ставалося стільки ось таких перемін. З одного виду спорту на піку кидало мене життя в інший вид спорту, де досягав, потім звідти кидало ще кудись, тому хто його знає. А в якій якості взагалі ще хотілося б себе спробувати? Чи ви так не загадуєте заздалегідь? Ви знаєте, моя мрія дитинства бути дальнобійником. Як батько? Як батько, так. Але, мабуть, все-таки не в наших умовах. Все ж таки не в наших умовах, а в умовах цивільних доріг. Так. Зрозуміло. І на хороших автомобілях. Але мрія така завжди присутня. Ну, я думаю, що як хобі це можна. Коли досягну тут, на сцені. Ну, по-перше, виступити. А чому? Кузьма, між іншим, колись сказав, що він хотів бути водієм смітника. Ну, також непогано. Ну, чого цього встидатися? Ну, я вважаю, що Кузьма хотів це все сміття зібрати, туди
зажбурити і зробити чистим країну. Трошечки покращити цей світ, принаймні від бруду його вичистити. Юрію, до вас ще питання. Ми всі знаємо цю незрозумілу історію з «Голосом країни», коли там судді не знали, що з вами робити, куди вас, чому вас ще навчати. Минуточку. Імпровізаційно до мене прийшло після вашого питання таке відповідь. Колись Андрій Данілко сказав, коли його запитали, а ви знаєте, хто такий Годо? Коли я перший раз приймав на відбірково на Євробачення, жив ще в Іспанії, мене запросили, я приїхав. Нас тоді дуже мало було на цьому відбірковому турі, нас було 5, і серед яких був Андрій Данілко, Вірка Сердючка з Зірочкою. І я перший виступав, він останній. Його запросили, він каже, я поняття не маю, хто це певець. От, ну, он так громко поє. Громко. Ну, це перше, що сказав. А потім він сказав, коли його запитали, а ви те, що от вас відібрали, і ви поїдете, представляєте Євробачення, як це? Він каже, ну, я це собі уявляв як шоу. От, я кажу, коли мене запросили. На «Голос країни», а не я пішов туди. Ну, це зрозуміло, так. Я це собі уявив як шоу. Воно таке вийшло. Тільки одна річ, я повинен буде пройти, а потім, як то кажуть, на якомусь етапі відмовитись від участі за неї всі гастролі. Може, я дуже погано роблю для каналу 1+1, ну що ж, я правду матку кажу. Так, і сталося так, що я не прийшов. І коли я до Домаського підходу, кажу, нарешті закінчується мій дуже довгий шлях в одну хвилину на цьому конкурсі. Я до чого це спитала, адже в одному з інтерв'ю ви казали, що Україна – країна, де дуже багато талановитих, співочо-музично талановитих людей, проте якість популярної музики, вона дуже низька. І ми на часто... ті часи… Так, зараз я вам скажу, дуже, так? О, зараз з'явилося дуже багато талановитих молодих співаків, які співають стиль кросовери, який є, пропагандую. А потім оперних співаків, молодих, яких вже де-не-де, але можна побачити, і дівчат, і хлопців. Запрошують на різноманітні свята, ти вже їх чуєш не тільки по телебаченню, а взагалі вони виступають, це вже дуже добре. З'явилося щиро українська, дуже класна попса, як то кажуть. І є дуже класна естрада. Попса і естрада – трішки різні речі. Рок у нас з'явився. У нас Василь Вірстюк – діджей. Було? Було. Зізнався, неохоче. І взагалі, дуже багато талановитих дітей, як то кажуть, і молоді. І народжуються ще. А взяти дитячий голос. Я дуже радий, що його зробили. Ви готуєте, до речі, так, дітей до конкурсу? Так. Ну, в мене зараз ми зробили паузу, тому що є період, коли треба відпочити голосовим м'язом. Угу. І в мене всі погодки. Дівчата і один хлопчик. Угу. Ну, от цей результат, коли з'явилося багато хороших, якісних, цікавих музикантів, як, на вашу думку, це результат цієї політики щодо української музики, така українізація, ми знаємо всі ці квоти на радіо також. Ну, не може бути політики в тій країні, в якій ти народився. Ну, не може людина, яка українець, не співати українські пісні чи розмовляти українською мовою. Навіть якщо не знає, і от мої діти, наприклад, їх не в школі вчать, вони самі вчать цю мову. Тому що, наприклад, у мене донька, вона ходить, я забув, як це називається, там раз на місяць, там на один тиждень вона якісь є в них, як то кажуть, урок. Підготовчі курси. Підготовчі курси заняття. Але вона приходить додому, бере книжечку і сама собі, якщо не зрозуміло, розмовляємо. І навіть буває таке, що моя жінка, як журналіст, щось пише, а як це українською? І вона каже, підказала, все, пішло. Тому я вважаю, що українська пісня, та вона взагалі жила.
Я вам скажу, ви подивіться ту ж саму Росію. Кубанський хор, він співає українські пісні. І не тільки кубанський хор. Ти можеш почути там дуже багато наших українських пісень. Це, я вважаю, що політика, взагалі, політика тільки заважає. Це на мою думку. Я не знаю, як Василь, але вона заважає для того, щоб щось розвивалося дуже добре. Сказати, що з-під палки, давайте вчити українську мову. Мам, там... Не можна розмовляти російською, англійською чи ще якось. Ну, це, на мою думку, це дурниця. І я знаю, що ще задовго до того, як така жорстка політика прийшла, так, вже почала зароджуватися українська нова музика, нова хвиля. Це круто. А повертаючись до вашого концерту, ще я знаю, що ніколи ви не використовуєте там конференціє чи щось такого ні, типу. Ні, нема. Ви самі спілкуєтеся. Наскільки важливо оцей зв'язок з публікою, така розмова між піснями? Дуже круто. У мене починався концерт один у Львові десь півроку, ні, рік тому, майже рік тому. У Львові в Муздрамі я починав свої концерти, співаю одну пісню. Я почав з іспанської, дуже красивою. Так. Ну, у мене ж програма, я вже її вставив, щоб ці дві години проспівати наживо і не втомитися. Так? І цей концерт без перерви йшов. Так попросили замовники. І іде, десь на третій пісні я розмовляю, я кажу, про що буде пісня, і хтось там такий вже на підпитку. Нашинське давай! І там трьохетажний такий. Я кажу. Ну це народне визнання. Кажу, слухай, виходь. Давай разом заспіваю. Яку ти пісню знаєш? От людина спочатку так йшла, потім на сцену все так. Протверезала. Все, і так став, і все. Я кажу, так що співати будемо? Що хочете, ти й співай. Це я запам'ятав. І все. Я кажу, ну давайте нашинське. Кажу, ну хоч якусь, ну не знаю, там ой, світи, ну заспівав цю пісню, він пішов. Я вибачився, кажу, дивіться, ну не коментуйте те, що мені треба робити, тому що в мене є своя програма. Я її хочу відробити. Буде і нашинське, і вашинське, і їхнинське, яке хочете, на будь-смак. І коли концерт закінчився, мене не відпускали. І це ця людина, яка була на сцені, більш за все кричав, брав вже про Терезі, все було добре. А, ну, я хочу сказати, що дуже важливо інколи глядачеві дати побути на своєму місці. Тому що я чую під час концерту фанера, а я співаю наживо. Я взагалі співаю наживо завжди. Фанера, там ще щось, і так цікаво. Коли на Майдані там співаєш великий концерт, хтось є фанера, і ти мікрофон береш без мікрофону, і такий, о, нормально. Сусіду свого, дивися, як чоловік співає. Я взагалі хочу, неважливо, який голос у людини, великий, маленький, я проти фонограми. Дуже проти. Кажуть, о, деякі передачі. Ну, за чесну гру, як в спорті. За чесну гру, так. От, наприклад, ми ось показують фото дуже класне, де. Василь, він виконує дуже класну роль Миколая в кінострічці пригоди... Ну, я взагалі виконую Кабана. Кабана, так. Кабана, який переодягнувся в Миколая. Пригоди Святого Миколая. І мені дуже подобається ця пісня, яку він співає для хлопчика. Так ви знаєте, що в кіно я це чув, що можна зараз його попросити, він заспіває так. А заспіваєте нам? Не питання взагалі. Один в один, от як з кіно почуєте. А ви дивились кіно? Так, дивилися кіно. Юра дуже полюбляє цю пісню. Я дуже люблю цю пісню. У спеку і стужу, повір в мої слова, всі люди, милий друже, чекають на дива. У цих людей наївних. А для цих людей наївних, я бачу, забув вже. Для цих людей наївних. Існують чаклуни, від розкошів надмірних врятують вмить вони. І далі там таке пішло. Дійсно, звучить як в кіно. Це правда. І там пам-пам. Мерехтіння їхніх спритних рук. Хвилиночку терпіння, любий побачиш трюк. Дива трапляються у тому риск. Дива трапляються, але нікому не вір. А потім ще в очах побачиш ненаситний, там такий вже матч. Мюзикл. Це мюзикл дуже крутий. Це ж Горозня?
Так, Семен Горо. Це дуже круто. А чи є якісь пропозиції зараз в кіно? Є, і останнє, ви знаєте, в періоді, боже, як же воно називається, пітчингів. Тобто обговорення, подали на пітчинги, комісія розглядає, але пропозиції є. Просто, ну, я в режимі очікування акторської роботи, але я маю чим займатися на даний момент. Тому що моє основне місце роботи – це федерація, я почесний президент Федерації стронгмена України, разом з Сергієм Конюшком, який є президентом. Так, так. Ми розпочали сезон з 29 квітня, чемпіонат України, і в нас зараз такий робочий момент, що нам і дихнути немає часу. Ну, а світ спорту і світ шоу-бізнесу, мені здається, протилежні, в спорті все ж таки більше чесності, прямоти якоїсь. Шоу-бізнес, ми знаємо, що він не такий. Ну, я можу інші сказати закони. Так, що... Чи важко прилаштовуватися? Ну, хоча, наприклад, на прикладі Юри, я не можу сказати, що, ну, що в нього є в житті фальш. Але на жаль, людей шоу-бізнесу досить часто зустрічаєш. І це є фальшива гра. Вони собі придумують якісь образи, з яких не можуть ніяк вийти. Або не хочуть вийти, тому що їм так зручніше. Одним словом, ганяють понти. В спорті ці понти ні до чого. Тому що або ти показуєш результат, або ти нуль. І ти ніхто в спорті. Ось все просто. Ну, все ж таки, більш комфортно почувати себе в спорті, адже це... Ви знаєте, я маю насправді велике щастя спілкуватися в різних сферах. І спортивних. У мене деколи так буває, що... Ми проведемо змагання, я тут перебуваю серед наших спортсменів федерації, маю можливість спілкуватися з ними. А наступного дня я вже десь в богемській тусовці серед акторів, а це ж, розумієте, люди десь літають. Свої реальності трішки. І це зовсім інакше, це абсолютно полярна поведінка. Я вважаю, що мені щастить, тому що я можу... бачите поведінку кольори. Так, і тієї тусовки, і цієї тусовки, і це надзвичайно цікаво. Але ще раз говорю, що дуже цікаво спілкуватися саме з професійними акторами. Юра от є нетиповий представник шоу-бізнесу, тому що, говорю, в його житті і в його поведінці немає фальшу. Він такий, як є. До речі, читала також в одному з ваших інтерв'ю, що мрієте, якщо Василь мріє бути дальнобійником, то ви мрієте стати священником. І це така ідея, яка ще з юності майже... Так. Але це вже не мрія, це якось вже відбулося. Тому що я дуже багато років пробував деяконом, тому побачив плюси, мінуси цього служіння. І якщо все відбудеться, я вважаю, це відбудеться, то це буде церква більш чесніша також. Тому що зараз, як і в шоу-бізнесі, так, це та взагалі в житті, скажімо так, є дві полоси – чорна і біла. Але знаєте, як значок інь-янь? Все це складає єдине ціле. Так, єдине ціле, але, наприклад, у чорному, в цій рибці, є білий кругляшок. У білому чорний, то каже про те, що навіть в самій чорній душі можна знайти щось світле. І також знайти щось темне в самій світлі. Тому я вважаю, що перш за все я хочу знайти в собі оте темне, яке воно, я його відчуваю, воно є. Просто виходить... Як то кажуть. А я його знаю, це темне. І воно прокидається після 12-ї ночі. Це вже зовсім такі подробиці особистого характеру. Тобто Юра вів до того, що в кожному оце таке дияволятко сидить. Так. Мистецтво допомагає, до речі, спів, мистецтво, а все ж таки на світлу сторону перейти. Ви знаєте, я вам хочу сказати одну річ. Я дуже полюбляю з мистецтв балет. Я отак сідаю і думаю, як же це чудово. А мої балетні друзі сідають отак, коли співають. Але коли вони починають мені розповідати, коли ти з балетом працюєш разом, якусь виставу, тренування, ще щось там, тури. І ти бачиш, який це, яка праця, а потім вони разом з тобою бачать, яка це в тебе праця. І коли, для чого ці репетиційні, як то кажуть, майданчики існують? Для того, щоб там людина змогла вимотюкатись,
розповісти все, що вона думає про іншу людину, вона про тебе під час цього тренування, навіть якщо ви друзі, це процес творчий, воно все там піде, фу-фу-фу, все скинули і пішли додому світлими такими. Радісними. Радісними, так. А я ж кажу, так от те саме і в спорті є, коли хлопці тренуються. Я ж, мені дуже, ну це для мене благословіння звише. Я думаю, що Боженька, він дуже любить всіх нас, а мене він почув, тому що я все своє життя, після того, як пішов зі спорту, я поєднав зі спортом. Тому що я, наприклад, мені дуже приємно, що я вже декілька років є членом команди Федерації стронгменів. Я не тягаю. Тобто це такий тандем в обидві сторони. Юра у нас традиційно виконує гімн України. Так, це являється вже нашою візитівкою і голосом Федерації. І мені, для мене це дуже велика честь. От кожен раз, коли виходжу, якийсь такий, і потім відспівав, пішов, питаюсь, ну що у вас, ну як, ну я нормально. Та так щось. Ну я знаю, що Володимир Кличко також був дуже здивований, що без фонограми можна так голосно і так щиро співати. Це в нас, я ж також співав гімн, хлопців дуже давно це було, але він каже, слухай, було якесь свято в Монте-Карло, ми сиділи, дуже великий павільйон такий був, я встав і заспівав «Много блага літа» нашому товаришу. Висів плафончик такий невеличкий, ну так, люстерки такі, і вони такі... Не витримали. І так, і всі так в сторону, і там кусочки такі посипалися. Лампово? Ну оцей, плафон, лампа тут, а тут плафон. І він тріснув, ну і лампочка так. І ну, потім там, вибачте, щось перегоріло, офіціант підбіжав, зараз все зробимо, все почистимо. Виходимо на вулицю, Володя так дивиться, каже, слухай. Ну, якщо, каже, ми там вирубаємо кулаком, то можна і голосом. Угу. Ну, взагалі, єрихонські труби ніхто не відміняв. Ну, як то кажуть, кричить, як єрихонська труба. Угу. Ну, одне діло кричати, краще співати. А ще щодо псевдоніму. Годо – це псевдонім, ну, проте вже ви сприймаєте як своє прізвище. Ну, взагалі, мені пропонують замінити на прізвище у паспорті. Я кажу, ні, тому що моє прізвище Лук'яненко, це прізвище мого роду. Я буду його гідно нести, щоб мої діти несли вже далі. Ну, це не випадково обраний. А Годо – це, як то кажуть, там своя ж історія, як... Дуже, так. Да. Аби це не було ім'я, яке надано було церквою, і якби воно не було надано двома різними парафіями, це була православна і католицька церква, в один день, в один час і 5 хвилин різниці. Позвонили дві різних людини, отець Миколай з Києва і отець Франческо з Мілану, і сказали одне і те ж. У них було видіння, побачили мене, стоячися на колінах, молящуюся, який стоїть напроти зірок, які летять. Ці зірки відображаються в ім'я, і ім'я розтворяється, ти повертаєшся з таким сіяючим обличчям, у тебе на лбу написано «Годо». Ну, я коли розповідав цю історію інколи людям з почуттям гумору, таким дуже чорним, вони там, що тільки там на цьому лобі написали. Ну це зрозуміло, фотожаби і прочее. Тобі ще звезло, міг би повернутися там. Ого! Ого! Ну, до речі, перекладається як той, що дарує світло та любов. Так, погоджуєтесь так. Своєю місією такою вважаєте? А мене навіть Лук'яненко, мене ж на Заході називають Лучані. Лучані – це той, хто дарує світло. Тобто це збіглося? Ну збіговості не буває, я вважаю. Останнє питання. Головна думка чи такий головний посил, який своїй аудиторії даруєте, несете 30 травня на своєму великому концерті? Головна емоція, яку хочеться? Головна емоція? Можливо. Ви знаєте, я взагалі філософію якусь влажу. І не хочу в неї влазити. У мене постійно якісь такі, щось як скажу. Тоді, можливо, якоюсь музичною фразою, можливо, ви ще нам трошечки. Італійською завуалюєш, ніхто не зрозуміє. Тоді вам, шановні мої любі одесити, я хочу вам присвятити маленький кусочок
пісні, яка буде відображати всю красу, всю міць, всю молодість цього великого краю Одеса. Це пісня, яка була написана в 1898 році Едуардо Ді Капо і присвячена жінці на ім'я Євгенія, яку він зустрів у Одесі. І в Неаполі є у музею неаполітанської пісні ця партітура, де написано «Присвята моїй дружині Євгенії, місто Одеса та Україні». Перша така велика присвята. Пісня, яка полетіла перша в космос. Це «Осоль Міго». Кабелла коза, найорнатий соле, нарія серена, допона темпеста, пеларя фреска, паричана феста. Кабелла коза, найорнатий соле, май соле, кюбайна, но соле міо. Stai fronte a te, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a me. Дякую дуже. На якусь мить перелякалася, що нас зараз також вибухнуться прибори освітлювальні, проте все добре. Більше почуємо та побачимо вже 30 травня. Дякую дуже, що прийшли до нас сьогодні. Я нагадаю, що у нас в гостях був Юрій Годо, співак, двократний володар премії «Білборд» та номінант премії «Гремі», також Василь Вірастюк, заслужений майстер спорту України, актор та починаючий співак. Так будемо вас представляти. Я Марина Бакнурська, прощаюся з вами до завтра. Попереду вас чекають новини та День на Думській. Залишайтеся з нами, буде цікаво.